початку повномасштабного вторгнення кожен журналіст чи журналістка мріє поговорити із захисником, який нині боронить нашу неньку. Сьогодні я щаслива від того, що маю змогу поговорити з такою людиною. Це Андрій Таран, старший бойовий медик артилерійської батареї. Андрію, вітаю вас. Зараз дійсно військові, це супер така закрита група, багато про що говорити не можна. Чому ви погодилися поговорити сьогодні з журналістами? Ну, по-перше, мене зв'язує з телебаченням дуже много. Надо. Інформація – це зброя. Чи не боїтеся ви, що ми покажемо ваше обличчя? Ні. А чому не боїтеся? Ну, як вам сказати? Потому что я воюю с 15-го года, и если, ну опять же, мои обличчя уже там, кому надо, вони знают свои обличчя. Розумію. Думаю, жоден українець не забуде ранок 24 лютого цього року. Яким він був у вас? Дуже важким, тому що я, будучи півроку на бойовому чергуванні, в мене вмерла теща. Я їхав хоронити її. І я в поїзд сів 23 лютого. І 24 лютого мені, ну, я був в дорозі, і мені донька позвонила, каже: «Папа, Київ бомблять». Це було важко. Дзвонили всі, питали, що робити. Дзвонив друг морпех з Херсонщини, каже: «Андрюха, у нас танк російський стоїть в Казачому». Говорить, що робити? Я не знав, я був безпорадний. Я знав, що я на своєму місці. Я йду туди, там, де я знаю, що я буду робити. В Україні війна з 2014 року, але багато хто говорить про те, що українські армії до 24 лютого і після, вони різні зовсім. Скажіть, які зміни відчуваєте ви? Сама війна змінилася. Сама війна. До того в нас була окопно-позиційна війна. Якось всі стояли на своїх містах. Ну, там, ну прилетить та й прилетить. А тут іменно там, де я був, там воно все завертілося настільки сильно, настільки скорість така була, що там дуже незвично було. Тому що вони їх. І ми були без зв'язку на своїй позиції. Ми не знали, що там з Києвом. Але ми знали, що під Києвом вже ворог. Це було дуже важко. Дуже важко. Перший снаряд моєї батареї в цій війні попав в колону танків і підбив одразу 4 танки, тому що там почалася взрив БК. Чи вдалося вже вам або вашим побратимам спробувати в дії нове західне озброєння? Яку оцінку ви можете йому дати? Дуже огромна різниця між українською артилерією і кацапською. Та, тому що там всі криворуї і косолази. У них є такі ресурси, як куча снарядів. Їм на ціль треба 800 снарядів, нам на ціль треба 6-8 снарядів. Ми беремо точністю. Ми боронили Лисичанськ. І вже в Лисичанську були сімерочки, і над нами, тобто вони дають постріл, і над нами відкривається АРС. АРС – це активно-реактивний снаряд, який дополнительну тягу дає, і він летить намного далі. Він летить до 30 кілометрів, і бойове враження від цих снарядів – це велика сила. Були ми на Лисичанську, почали працювати. Тільки появились хаймерси, і нам в рази стало легше. Які настрої у того місцевого населення, де вам доводилося обороняти нашу країну? Ну, починав я війну в Лисичанську. Там сложно, там всі реально там процентів 60 вони ждали Росію.
Они ждали Россию. Они... И опять же, за полгода до этого, что Северодонецк, Лисичанск наводнили этими всеми корректировщиками. Первый 200-й у меня был именно, потому что нашу батарею вели корректировщики. Потом нас вывели по Чернигов. Це золоті люди. Вони тільки побачили наші гарматки, вони приїхали сразу нам якось юшки рибної, якось шурпи ми на Дісні стояли. Просто золоті. Приїхали на Миколаївщину, там теж золоті люди. Якою має бути українська армія після нашої перемоги? Професійною, тільки професійною. Ніякої срочки. Срочка, вона просто портить молодих бойців. Якщо боєць вирішив, що він буде військовим, тільки на професійному рівні, тільки контрактна армія. Ми знаємо, що ви музикант, і ваші друзі ще на початку літа, ваші друзі-музиканти з Кропивницького, передали вам на фронт гітару, тому що ваша зазнала атаки, так би мовити. Так. Скажіть, чи є взагалі час на гітару і яке в неї значення? Дуже велике. Всі в захваті. І жива музика – це завжди жива музика. У мене по батареї почала вчитися грати на гітарі. Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. І хочеться і вам, і всім військовим побажати, щоб ви якскоріше зняли військову форму і взялись за гітару, щоб більше не доводилося йти на фронт.